Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який відвідує зараз Сполучені Штати і Канаду, у ексклюзивному інтерв'ю виданню The Hill підкреслив, що український контрнаступ може відбутися вже влітку, і сказав, що найбільший тиск, щоб цей контрнаступ був розпочатий, відбувається саме від українського суспільства. А від наших друзів і партнерів ми ніякого тиску не відчуваємо, підкреслив очільник українського уряду. Всі друзі і партнери зрозуміють, що для того, щоб розпочати контрнаступ, потрібно бути на 100%, навіть більше готовим до такого контрнаступу, підкреслив Денис Шмигаль. Таким чином можна вважати, що ситуація, пов'язана із контрнаступом, принаймні з точки зору очільника українського уряду, не пов'язана із найближчими тижнями, із весною, як про це говорилося попередньо. А зараз вже говорять про літні місяці, як про можливий початок українського контрнаступу. Очевидно, що дійсно для того, щоб цей контрнаступ розпочався, потрібно, щоб союзники надали Україні достатню кількість ресурсів і щоб контрнаступ не став помилкою для Збройних сил України. Бо з точки зору Заходу, саме український контрнаступ в цьому році має визначити розвиток подій на фронті і саму модель врегулювання конфлікту між Росією та Україною. Євген Пригожин знову говорить про те, що його війська, приватна воєнна компанія «Вагнер», контролює зараз більше як 80% території Бахмуту. Однак у Збройних силах України підкреслюють, що це не відповідає дійсності і що Пригожин, як це вже неодноразово відбувалося під час штурму Бахмуту російськими збройними силами, видає бажане за дійсне. Нагадаю, що Бахмут залишається важливою метою для російських збройних сил вже кілька місяців поспіль. Без захоплення цього українського міста російські збройні сили і приватна воєнна компанія «Вагнер» не можуть продовжити виконання тактичної мети так званої російської спеціальної операції, розпочатої Володимиром Путіним ще у лютому минулого року, а саме виходу на адміністративні кордони Донецької області, анексованої Росією невдовзі після визнання її фіктивної незалежності. Представник українських збройних сил говорить про те, що Пригожину потрібно продемонструвати, якщо б якусь перемогу у місті, яке приватна воєнна компанія «Вагнер» намагається захопити вже 9 місяців поспіль. А насправді українські збройні сили контролюють набагато більшу частину території Бахмуту, ніж про це говорить очільник «Вагнеру». І це також є досить важливим моментом у протистоянні російських і українських збройних сил у Бахмуті. Будемо пам'ятати, що зараз, поки що, це найгарячіша точка війни між Росією і Україною. А між тим, найбільш складною ситуацією у стосунках з Росією залишається спроба деяких країн Європейського Союзу зберегти енергетичні взаємини з Москвою. Що там деяких? Зараз насамперед залишилася Угорщина. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто черговий раз відвідує російську столицю. Він залишається одним з небагатьох західних політиків, який відвідує Москву і проводить перемовини з керівниками російської держави. Цього разу зустрічався, скажімо, із заступником прем'єр-міністра Росії з питань енергетики Олександром Новаком та генеральним директором російської державної атомної енергетичної компанії «Росатом» Олексієм Ліхачовим, щоб вирішувати питання продовження постачання російських енергоресурсів до Угорщини. Цікаво, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан з моменту початку війни Росії проти України офіційно Москву не відвідував. Він був гостем президента Російської Федерації Володимира Путіна напередодні
вторгнення. А до Москви Віктор Орбан приїздив тільки один раз. Не мов би для того, щоб взяти участь у похороні першого і останнього президента Радянського Союзу Михайла Горбачова. Тому самому похороні, який був проігнорований президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Єдиним чільним представником угорського політичного керівництва, який постійно відвідує Москву і зустрічається із російськими керівниками, залишається нагороджений російським орденом дружби Сіярд. Однак навіть його візити, маючи на увазі близькість Сіярто до Орбана, нагадують, наскільки серйозними є зараз інтереси угорського уряду у енергетичних взаєминах з Російською Федерацією. І тому, звичайно ж, Угорщина залишає за собою право блокувати найбільш важливі нові санкції російського бізнесу, які можуть бути запроваджені Європейським Союзом. Між тим, в самій Росії сподіваються на проведення нових етапів мобілізації. Ознакою цього стала Державна Дума Російської Федерації, що ухвалила рішення за запровадження електронних повісток для громадян Російської Федерації, причому у такому найшвидкісному режимі, буквально у 3 читаннях за один день. Тепер громадяни Російської Федерації, які отримують повістку у електронному вигляді, не зможуть виїжджати за кордони своєї власної країни. І, звичайно, це полегшить Володимиру Путіну та військовому керівництву Російської Федерації набрати стільки мобіків, скільки їм буде потрібно для чергового етапу мобілізації. Це ще раз говорить, що російське політичне і військове керівництво не зацікавлене у врегулюванні ситуації, що склалася внаслідок путінської воєнної авантюри, а навпаки думає, яку ще кількість людей можна мобілізувати для участі у бойових діях і як зробити так, щоб ця кількість людей не могла зменшитися, скажімо, у зв'язку з черговою масовою евакуацією з Російської Федерації незгодних стати гарматним м'ясом, як це було під час першої мобілізації російських громадян для війни з Україною. Таким чином є абсолютно очевидні ознаки того, що з ситуації краху власного бліцкрігу і багатьох місяців боротьби з Україною Володимир Путін робить тільки один єдиний висновок. Він має продовжувати війну стільки, скільки це буде необхідно для того, щоб знищити ненависну йому українську державу і окупувати нові регіони. Таким чином, відповіддю на ці очевидні реваншистські бажання російського президента може бути не пошук якихось шляхів перемовин з російським політичним керівництвом, а військова відповідь на очевидне бажання російського президента та його оточення продовжувати війну, жити війною і забезпечувати собі умови для війни. За великим рахунком, війна вже стала синонімом Російської Федерації і її продовження поділяється переважною більшістю громадян Росії. Цікаво, чи змінить цю ситуацію запровадження електронних повісток. Втім, думаю, що ні. Адже росіяни абсолютно впевнені, що будь-яка кількість їхніх співвітчизників може загинути, якщо мова йде про загарбання чужих земель. Саме така філософія свого часу дозволяла росіянам окуповувати нові і нові території навколо Москви і перетворитися на ту жахливу імперію, яка врешті-решт була демонтована і у 1917-му, і потім у 1991 році. Зараз головним завданням російського політичного керівництва і російського народу є повернення до кордонів цієї імперії. І, як бачимо, росіяни готові гинути тільки, щоб окупувати нові і нові українські міста. Але є абсолютно очевидним і той факт, що у Росії не вистачає ресурсів для таких амбітних цілей, і псевдоімперське утворення рано чи пізно надірветься під тяжкістю цих людиноненависницьких задач. Питання тільки, коли це відбудеться і скільки ще буде потрібно часу для боротьби цивілізованого світу із російською диктатурою. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!